Що хочу ще сказати, де ділася економія? Якщо поступово постараюся відповісти, якщо будуть вжиті заходи по економії, зменшується сума незабезпеченості послуг освітньої субвенції. На початку року, коли ми спочатку вже прийшли на січень, почали ми рахувати ті школи, які прийшли з району, їхню потребу у заробітній платі, в нас забезпечення складало майже 65 мільйонів. Відповідно, коли ми зрозуміли, що без цього можна обійтися, така незабезпеченість, яку ми обов'язково повинні були розглядати, і ми повинні були її зафіксувати, 52 мільйони. Якщо на сьогоднішній день за рахунок додаткового фінансового ресурсу з міського бюджету є та були відповідні економії, вжиті заходи по економії, на сьогоднішній день така прогнозована незабезпеченість при престижності 20% залишається 40 мільйонів 619 тисяч. А то, що казав Іван Михайлович, 32 мільйони – це є 35%. Чому ми такі розрахунки робили? Тому що, якщо, наприклад, буде прийнято відповідне рішення суду, згідно позову ми позивалися на суму 35 мільйонів. Тобто ми проводимо всі розрахунки, щоб ми розуміли, яку суму, оту мінімальну, ми повинні захищати, ми повинні відстоювати. І якщо нам додадуть, наприклад, 35 мільйонів чи 32 мільйони, то ми зможемо при залишку цього кошторису, що ви називаєте на 21 рік, ми зможемо забезпечити виплату престижності 5%. От вам просто, я говорю вам цифрами. Чому такі розрахунки проводяться? Це не означає, що воно так буде, але всі розрахунки ми говоримо відкрито, ми аналізуємо, щоб і ви розуміли, тому що багато що залежить від вас, від вашої роботи. І так, як я спочатку казала, має бути спільна робота, людське розуміння цієї ситуації.